Заколола правда в очі. Після виходу в ефір програми про земельні апетити екс-голови Хмельницького району той узявся відхрещуватися від власної діяльності, як лише міг. Улюблений метод колишнього можновладця звучить так. Найкращий захист – це напад. Відтак першим за чесність дісталося Давидковецькому сільському голові. Було дано на виготовлення технічної документації на даний ставок комунальному підприємству районної ради «Спецбудресурс», які виготовили дану документацію і зараз даним ставком користуються, не виконуючи закон про аквакультуру. Відчувши, що запахло смаженим, Коліщак узявся замилювати очі давидковчанам фейковими листівками. Ось одна із них – Віктор Михайлович – божиця, який білий і пухнастий, ні в чому не винний. Натомість сільський голова сірий і злий. Наробив в селі біди. Біля мене знаходиться дана листівка, підписана кандидатом народні депутати Віктором Михайловичем Коліщаком. Будь ласка, я її показую. Але я не вбачаю своєї вини в цьому і підтверджую ще раз, нагадую, що мої всі були дії, пов'язані з тим, щоб дане розпорядження виконати. Те, що пан Коліщак називає підтверджуючими фактами, більше схоже на приховану брехню. Адже розпорядження на виготовлення технічної документації видано в кінці року, коли видатки через казначейство не проходили. Випадкові ще заздалегідь спланована оборудка. В кінці року не проходять видатки по тих чи інших питаннях. В тому числі не проходили видатки по виготовленню технічної документації на дану водойму. Будуть вибори до Верховної Ради України. Незважаючи на це, дехто з посадових осіб, які в свій час займали відповідальні пости в районній державній адміністрації, проводяться різні фальсифікації в сторону Давидковецької сільської ради. І ще один цікавий факт цього кричущого меседжу. Віктор Михайлович обіцяє допомогти громаді повернути ставок, який колись забрав сам, але лише за статусу народного депутата. Без мандату люди Коліщаку як глухому музика, що наочно демонстрував усі 2 роки після провальних виборів у 2012-му. Я звертаюся до кандидатів народні депутати використовувати в своїй агітаційній передвиборчій програмі тільки правдиві факти і не звертатися до брудних технологій.